Безперечно, порядок завжди приємно і є прикладом для всіх, хто спілкується з цим важливим об'єктом – Смотрський каньйон. Але я навіть хотів на раді чи на зібранні товариства підняти це питання про те, хто дає гарантію, чи ми вкладемо певну суму, названу, в прибирання об'єкту, а після цього знову буде те саме, все на круги своя. У нас вже є гіркий досвід, коли ми 10 років тому назад всією громадою, працівниками вузів і парків прибирали, достоменно прибирали каньйон. А що залишилося в результаті? То саме, захаращені смітники і так далі. Тому, якщо товариство наполяже на тому, щоб міська влада звернулася з відповідним зверненням до тих жителів, які там живуть в прибережній зоні, щоб вони перестали в кінці кінців виносити сміття на каньйон. Тому що просто дуже буде жаль про те, що люди вкладуть кошти, які не так легко вибивали, вкладуть свою працю нелегку, уб'ють свій власний час і знову через певний проміжок часу залишиться все так, як воно було. Безперечно, відновлення старини – це велика честь тих нинішніх людей, які про це підняли питання і намагаються відтворити його. Це велика дань буде минулому часу і велика повчальна така основа для майбутніх поколінь, щоб з однієї сторони поважати старовину, з другої сторони підтримувати її в належному порядку. Але я хотів би ще на одну архіважливу сторону звернути на цей об'єкт. Наш об'єкт зазнає страшної деградації. Ми то сади, можливо, і відновимо ціною великих зусиль і ціною немалих коштів. А от вдумайтеся, у нас на проміжку від Пудловиць до Цибулівки функціонує 3 кар'єри-монстри. І зупину їм немає. Це Зюбрівський, Кубачівський і Пудлівецький. Ну, зараз в даному випадку при цьому об'ємі роботи і при цих грошах, про які було мовлено, Пудлівецький вже не так страшний для нас, бо він залишається позаду. А от в центрі руйнування Смотрського каньйону виступає 2 кар'єри – Зубрівський і особливо Кубачівський, який приближається своїми руйнівними діями до центру каньйону міста. І ви знаєте, це є проблема стратегічного значення. Наскільки ми знищимо кар'єр, настільки назріває небезпека для міста самого, тому що місто спасає цей кар'єр від сувів, від повеней і багатьох інших природних непередбачених гараздів. Тому я думаю, що і товариство, і громадськість, і небайдужі люди повинні все-таки в першу чергу звернутися до міської влади, до органу місцевого самоуправління, щоб організаційно ці питання вирішили якомога практичніше, для того, щоб надійніше було і зараз, і в майбутньому вкладувати відповідні кошти і відновлювати ту старовинну спадщину, яка колись мала місце. Але саме питання і ідея, безперечно, заслуговує на увагу, але з певними оговорками, тому що ми повинні заручитися хоч на якийсь проміжок часу для того, щоб навести належний порядок і щоб його не порушували. І оцей час якраз, це і буде виграш
і для товариства, і для тої спільноти, яка включається в цю благородну роботу, для того, щоб послужити прикладом для послідуючої популяції людей, яке б могло своїми очима безпосередньо побачити цей порядок. І я думаю, коли є порядок, то тоді і хочеться іншим той порядок в якійсь мірі підтримувати. І це буде оправданням нашої праці і тих коштів, і тих грантів, які не так просто приходять нам на виручку і на допомогу. Здійснення чи реалізації тих ідей, які ці члени товариства і спільнота виносять на майбутнє.